В Ужгороді стартував проект доставки природньої мінеральної води «Крайна» додому за підтримки «Моеко-таксі». Відтепер жителям обласного центру не доведеться виходити з власного будинку, щоб придбати воду. Для замовлення достатньо зробити один дзвінок. Собранецька, 120. Так. Угу. Газована, не газована? Не газована, 3 блоки по 1,5 літри. Добре. Очікуйте смс номером машини. До побачення. Дякую, гарно, до побачення. Після замовлення впродовж 2 годин служба таксі доставляє воду під двері вашого будинку. А при замовленні води від 300 гривень доставка безкоштовна. Доставте, будь ласка, водичку сюди. Розраховуйтеся безпечним безготівковим способом та турбуйтеся про своє здоров'я. Цей період карантину ми вирішили запустити такий соціальний проект з нашими партнерами «Моеко-таксі» по доставці води нашим споживачам, нашим містянам додому. Тим самим ми хочемо обмежити, в принципі, пересування людей, необхідне пересування людей по місту, обмежити їхні відвідини магазинів. Мінеральна вода «Крайна» унікальна своїми корисними властивостями. Підприємство видобуває справжню мінеральну воду з природнього середовища у селі Нижнє Солотвино, методом прямого розливу, повністю зберігаючи її первозданний склад. Джерело включено до Європейського реєстру натуральних мінеральних вод. У ній підвищений вміст кремнію, який славиться своїми природніми антисептичними властивостями. А вживання води покращує метаболізм та роботу шлунково-кишкового тракту та зміцнює імунітет. Вона під своїм тиском виходить із скважини і потрапляє прямо в нашу пляшку, яку ми даємо своєму клієнту. В нашій воді pH 7,3, що є, в принципі, таким pH-ом, як є кров людини, і тому наша вода дуже швидко усвоюється організмом. Також завод «Крайна» – один з небагатьох підприємств в Україні, чиє джерело визнане та зареєстроване в ЄС. А за швидку та безпечну доставку мінеральної води відповідає перша в Ужгороді служба таксі з електрокарами «Моеко-таксі». Насправді ми раді співпраці з таким брендом, як «Дика вода Закарпаття», і відслідковується певна синергія, що саме «Дика вода» доставляється найекологічнішим транспортом в місті Ужгороді – електрокарами «Моеко». А в умовах карантину, коли більшість людей залишається по домівках, ми готові доставити найнеобхідніше, в тому числі і воду. Зручно, якісно, надійно – 3 головні переваги доставки природньої мінеральної води «Крайна» службою «Моеко-таксі». У час карантину варто дотримуватися порад лікарів, залишатися вдома та підтримувати водний баланс. Замовити мінеральну воду «Крайна» онлайн можна на сайті або зробити замовлення за телефоном. Вони працюють із турботою про вас.